принципі, можна трохи пофантазувати стосовно інтер'єра приміщення майбутнього. Ну, наприклад, от взяти зараз вся інформація, всі там важливі дані, все, майже все життя можна помістити в одному простому, може не в гаджеті, який у кожного вже є. І там в тому гаджеті можна абсолютно відслідкувати, чим людина цікавиться, там, і чим хворіє, там, що їсть навіть. В принципі, майже всю необхідну інформацію можна з одного гаджета витягнути. Так от, про що я хотів сказати, що, наприклад, в майбутньому могло бути таке приміщення, наприклад, хоча якось для майбутнього слово «праця» може бути і не актуальне, що на працю ходить мало хто буде, мабуть. Ну, в принципі, нехай приходить людина там в своє помешкання, чи там квартира, чи будинок, і в неї ж є цей гаджет постійно носимий. Вона його вставляє там в таке відведене місце. Цей гаджет ніби як синхронізується з приміщенням. Там всі дані, типа, зчитуються, бац, і під кожну конкретну людину підлаштовується. Там, наприклад, якщо на кухню йдеш, там відповідно там вмикаються різні ароматизатори, там, щоб створили там таку атмосферу відповідно для кращого усвоювання їжі. І там різні прилади підлаштовуються. Наприклад, там людина сироїд, там, значить, такі пристрої там підлаштовуються на роботу. Якщо там їсть іншу, там м'ясо їде, то вже інше. І рецепти там різні знаходяться. Ну, так як, типа, як в машині, коли сідає там людина за руль і підлаштовує всі налаштування під себе. Там кермо, сидіння. Ну, такий принцип можна було втілити в майбутньому. Може, вже таке і є, в принципі. Не знаю. Не гуглив. Але для розробників інтер'єрів можна було в цьому напрямку попрацювати. Тим більше зараз багато є всяких і матеріалів різні, і навіть оці жидкокристалічні панелі, які вже і гнучкі, і там різні, що можна навіть замість краски чи обоїв просто отакі панелі встановлюються. Це, звісно, так, пофантазувати можна. Взагалі-то над приміщенням для постійного перебування людей ще можна було попрацювати. Не так, як зробили просто там прямокутну коробку, чи з бетону, чи з цього, чи з цегли. Це так дуже примітивно. Все одно, що як ото первісні люди в печері жили. Принцип такий же і лишився, тільки більше облагороджено стало. А так, попрацювати ще багато чого. Що приміщення мало бути не тільки для того, щоб там їсти, спати і спорожнювати продукти життєдіяльності, а щоб ще й там відновлюватися і набиратися сил. Якщо якось так, хто дивиться там із різних там розробників, беріть ідеї для втілення, бо без фінансової підтримки ніяка ідея не зможе втілитися. А щоб втілити щось, потрібно не тільки
придумання, а ще й якась ця матеріальна основа. Або матеріальна, або матеріальна, ну да. Або матеріали мають бути, або фінанс. А, матеріально-фінансово точно так. І ресурсна.